Ту-дум! Так, ну що, ми повертаємося до нашого бадьорого ефіру. Давайте так, якщо у вас є класні тату, це щось значить, це знаки, там, тому подібне до наших соціальних мереж. Надсилайте, будемо дивитися разом. Пам'ятаєте, ми казали про локдаун, що все у вас буде добре, а ми будемо робити все можливе, щоб це було класно. У нас Станіслава Орловська. Доброго раночку. Психологиня та консультантка. І сьогодні будемо говорити про моральне здоров'я в локдаун. Давай, гарна слухай, тема. Тема актуальна, я тобі скажу так. Хочеться просто почати зі статистики. От є рейтинг щастя, в якому лідирує Фінляндія. От вона просто на першому місці. Так, на першому місці. Україна, до речі, в порівнянні з 20-м роком піднялася на 13 сходинок. Проте посіла аж 110-те місце. От скажи мені, будь ласка, ти як практикуючий психолог, що нам реально не вистачає для щастя? Ну, і тут я мушу сказати, що це дуже індивідуальний рецепт. Щастя – це ж не психологічний термін. Да? І цей рецепт, і інгредієнти, з яких ми готуємо кожен своє щастя, да? Ми обираємо самі. І тут дуже така, насправді, круто до цього відноситись, як до власного дослідження. І насправді це одне з найцікавіших досліджень в житті. Самим собі відповісти, а що таке моє щастя, що мені потрібно для рівноваги, для відчуття гармонії всередині себе і так далі. І ось це складне питання, тому що немає універсальної відповіді, яка для всіх би однаково підійшла. Там я б сказала, ну, давайте масаж, там м'ятний чай на ніч. Давайте, але ми можемо визначити якісь основні критерії, за якими точно можна сказати, що людина нещаслива, і це якось, ну, впливає на її життя, неякісним його робить, не хорошим, ну, не отримує людина задоволення від життя. Які це моменти взагалі, які дзвіночки? Це людина має знати про себе. Ми зовні не можемо знати, там, я не можу знати, ну, чи ти щаслива, що людина відчуває? От, які моменти людина відчуває? Можливо, її там щось не радує, так, якісь елементарні речі. Ну, от, якщо б я просто, да, пояснювала, що таке щастя, це зв'язок зі своїми внутрішніми потребами, це вміння їх визначити, назвати, визнати цю реальність, сказати собі, ну, насправді, мені там не вистачає визнання, наприклад, або мені не вистачає теплого спілкування, справжніх зустрічей, людської якоїсь близькості. Да? Кожному свого не вистачає. Ось в цьому складність, да, цього питання. І щастя – це коли ти знаєш, чого саме тебе не вистачає, і знаєш шлях покриття цих потреб. Так. Ось це і є щастя, і воно для кожного своє. От для мене сьогодні щастя бути тут, у вас зручні крісла. Ми готувалися, спеціально крісла підбирали, щоб було зручно. Так, от, і я розумію, що це дуже тонко і круто підмічено, тому що ти розумієш, що щастя – це головне зрозуміти, що тобі потрібно. Тому що, в принципі, навіть якщо цього немає, вже шлях до цього – це вже як процес щастя, правильно, йти до цього. Ну от і в цьому складність, тому що ми всі намагаємося знайти універсальну відповідь, знайти статтю, в якій все прописано, алгоритм, де за мене мені повідомлять, що таке моє щастя, і як мені його дістати, як мені досягти цього стану. Та? А не буде так. Бабуся на лавочці скаже, о, тобі 30 років, ти не заміжня, у тебе немає дітей, все, ти нещаслива. Виходь заміж, і тоді ти будеш щаслива. Але замість цієї дівчини ніхто на світі не може знати. От у вас був сюжет про тату, да? Щойно. Ну, для когось це покриття потреб, да, набити собі там якусь фразу, яка буде опорою, да, і кожен день ти будеш дивитись на цю фразу, і це підсилює тебе, і впевненість, і так далі. Ну, це дуже унікальний і індивідуальний рецепт. Слухай, мені, знаєш, хочеться перейти до карантину, тому що вже третя хвиля, і просто я зі свого досвіду знаю, коли карантин, ти можеш залишитися без роботи, і в тебе буде і тривога, і, можливо, апатія. І як у цей період тримати себе в моральному тонусі, тобто не розчаровуватися ні в чому, а вірити, ну, знати, підтримувати себе в тому, що буде все класно? Нічого багатого немає в тому, щоб розчаруватися, або в тому, щоб дозволити собі посумувати. Це так само важливо, як і бути там щасливим, посміхатися, там випромінювати енергію і так далі.
Тому що всі наші емоції природні. І насправді важливо не закриватися від них, да, а визнати, що мені сьогодні сумно. Чому карантин не міг не вплинути на емоційний стан людей? Тому що він б'є, взагалі, не карантин, а пандемія і весь цей, вся ця тональність, да, нашого існування, вона б'є по базовій безпеці, відчуття базової безпеки. І це найперше, що потрібно, навіть не для щастя, а просто для стабільності емоційної. Да? І коли ти не знаєш, ти не можеш планувати там завтрашній день, 3 місяці наперед, да, 5 років і так далі. Ти не можеш планувати нічого навіть на завтра. Ти не знаєш, чи завтра ти будеш здоровий. Ти не знаєш, чи буде здорові твої рідні. І тут я почала все ж таки з того, щоб визнати, що ти відчуваєш, що тобі тривожно, що тобі страшно, що тобі сумно, і з кимось це розділити. І ось в цей момент, коли ти насправді зустрічаєш людину, яка може тебе послухати, буде поруч, ти навзаєм те також може послухати і бути поруч. Тут і відбувається магія, да, цього контакту, теплота, ми зігріваємось і стає легше. А просто натягувати посмішку і видавати, що та я оптиміст по життю і мені а це... Де, а щось там всередині роз'їдаю. Слухай, я от зрозуміла таку річ в період локдауну, що на мене от особисто дуже впливає те, що люди в масках. Ну, правда, а знаєш чому? Не вистачає погляд, ну, погляд ти бачиш, ти не бачиш, яка міміка, емоція. Яка емоція всередині людини. От навіть у метро ти їдеш, та, і всі в масках, всі ніби однакові. Ну, по очах дуже важко сказати, яка емоція у людини, так? Не вистачає, можливо, посмішок, оцих образів щасливих людей. Це от може якось впливати візуально? Звісно, ну, і більшість нашого спілкування, воно стало онлайн. І я не бачу, наприклад, да, там зустрічаємось з людиною, я бачу тільки ось так, крупний план, як кажуть на телебаченні. Скажи мені, ти поправилась чи ні, да? Нарешті. Я не бачу позу, я не бачу всього тіла, я не бачу, чи розслаблена людина, чи напружена. Да? І все це впливає на повноту контакту, повноту зустрічі. Звісно, треба знаходити якісь штуки, які компенсацію мають бути, да, цього того, що не вистачає в спілкуванні, в житті і так далі. Але для того, щоб щось компенсувати, треба дуже гарно знати, чого саме тобі не вистачає. Тобто, як не крути, все одно починається все з тебе. 100%. Угу. Тобто... І з твого чесного діалогу з собою. Угу. Ну, просто, знаєш, я знаю багато людей, які себе реально обманюють. Ну, типу, їм це... важко визнати навіть об'єктивні речі, які відбуваються поряд. Але ж є така теорія, от навіть так американці, вони говорять, що якщо ти будеш постійно посміхатися, як від протилежного рухаються, так? Наприклад, що у тебе буде на емоціях, воно передасться і на моральний стан. Це працює? Ви пробували? Ну, не знаю, пробувала чи ні, ну я взагалі, у мене взагалі, що от на думці, така емоція. Але якщо у людини дійсно проблеми з тим, щоб виразити якось свою емоцію, так? Можливо, правда, ти будеш ходити посміхатися, і люди до тебе потягнуться, і якось і самому легше стане. Ну, я знайома, да, з цією теорією, що через тіло, якщо там поза переможця і так далі, це може спрацювати ситуативно, але глибоко і якось системно це питання не вирішить. Глибоко і системно можна працювати зі своїм станом, тільки якщо визнати реальність свого внутрішнього життя, як тобі насправді тут і зараз, як тобі. І далі це можна трансформувати. Але без цієї, ну, чесної розмови, да, і парадокс ще в тому, що для чесної розмови з собою потрібна людина поруч, інша людина. З зеркалом так щиро не порозмовляєш. Ну, да. Ти навіть через промовляння якихось речей відчуваєш це по-іншому і стикаєшся з реальністю, зустрічаєшся з нею насправді. А сам в собі це викривляється і, ну, дуже великий такий ризик впасти ось в цей самообман. Так, а в період локдауну, до речі, це взагалі дуже гостра проблема. Ми знаємо, ну, люди багато одиноких, так, самотніх людей, там, літніх людей, так, які, справді, вони зачинені, і взагалі, можливо, до них ніхто не приїжджає, це їм складно. Проблема. От що їм робити? Такій ситуації. Ну, дивіться, ми сказали про те, що онлайн-спілкування – це якесь неповноцінне, да? Але це набагато більше, ніж нуль.
Так. Так. Ось. Це класно, від 100% від нуля. Да, да. Так, це не 100, ну, але це 80, це 60. Mm-hmm. Можна зробити зум якийсь, да, ну, це виклик часу. Вже не можна там відвернутися від нових технологій, да, цифрової освіти і сказати, мені це не потрібно, я там не обираю соціальні мережі, я не обираю там Zoom, електронну пошту і так далі. На жаль, зараз для того, щоб лишатися в повноцінному от вирі життя, ми маємо все це досліджувати, опановувати і так далі. Тому що це стає нашим способом спілкування, способом знаходити своїх людей. Ну, і навіть якщо там налити собі чай якийсь смачний, вийти через Zoom онлайн зв'язок з другом. Там у мене подруга з університетських часів живе в Німеччині, і ми не бачились багато років, але досі це для мене там один з найтепліших діалогів. Так і головне зміст, врешті-решт. Правильно, як не крути, а зміст він набагато важливіший. Не дивлячись на те, що я у себе на київській кухні, вона там на Сарбрюкінській кухні, але це подія. Подія теплого спілкування, вона важлива. Я от уявила собі ситуацію, чому би ні, чому бабуся, наприклад, не може оволодіти вже тим зумом, да, тією технологією, так, і подзвонити онуку? Насправді, може. Ну, це я також працюю в фонді «Життєлюб» і багато спілкуюся з людьми, вся наша команда багато спілкується з людьми дорослого віку. І це вже ілюзія, що люди дорослого віку не знають про Фейсбук, Zoom і так далі. Все вони знають, особливо нас приходила, про Viber. Так, до нас приходила бабушка, до речі. Так. І вона бабуся 2.0. Бабуся 2.0. Так, ми знайомі, Ніна Дрозда. Так, вона усе це нам розповідала, що все вони в курсі справи. Головне захотіти. Головне мотивація. Захотіти. Якщо добре розуміти, навіщо це тобі, то ані вік, ані якісь ще обставини, вони не є ступором. Да? Це все можливо перебороти. І якщо відноситись до цього як до челенджу, виклику якогось дослідження, це все стає просто цікаво. Так. Слухай, давай на завершення. Ти казала про чесний діалог з собою. З чого його почати? Як почати правильно чесний діалог? По-перше, запитати себе, як я зараз, що я відчуваю, які всередині емоції. Да? Далі розпаковувати про те, з чим вони пов'язані, чого мені не вистачає. І чи так неможливо це взяти від життя. Нам досить часто здається, що ну, от я, наприклад, хочу подорожувати, але це зараз неможливо. Ну, чи так неможливо? Є різні способи, наприклад, там, не знаю, онлайн-подорожі. Да? Ми зараз можемо відвідати Лувр в крутому цифровій якості, да? Там роздивитись кожну деталь і так далі. Ну, чи так це неможливо? І спробувати все ж таки свої актуальні потреби покрити, знайти спосіб. Я зрозумів. Так, ну ми тобі дуже вдячні за змістовну розмову. Друзі, я хочу вам нагадати, що в студії у нас була Станіслава Орловська, психологиня та консультант. От у мене одне питання. Ви бачили, як спить кит? Якщо ні, то саме час переглянути на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Підписуйтесь. А головне – це натиснути на дзвіночок, аби згадати себе у першому класі, а ще дивитися нас кожного дня.